Бежит, качается мой вагон. Знайомтесь, це автор та виконавець Андрій Шамрай. А ще він – завсідник музичного фестивалю «Вальс Бостон». Перший фестиваль проходив в університеті України. Там я прийшов як конкурсант. Фестиваль проходив тоді між студентами вузів. Тобто він вважався тоді студентським фестивалем. Вот. Я прийшов як студент музучилища, і я спів свою пісню під названням «Я буду». Ну, там несколько ще, ну, в общем, за счет этой пісні «Я буду» я тоді взяв там перше місце. Цього року Андрій Шамрай знову відвідає фест. Глядачам презентуватиме пісні із нової збірки. Деякі з них хлопець написав цього тижня. Каже, у його новому альбомі з'явились композиції українською мовою. У мене около часу програми повинно бути. Я збираюсь спіти в основном новые песни, которые я написал в этом году, в прошлом году. У меня немножко пошел опять такой творческий подъем, поэтому новые песни будут интересные, веселые. Даже написал две песни на украинском языке, я раньше писал только на русском. Фестивалю авторської пісні «Вальс Бостон» 12. Цього разу участь у ньому беруть музиканти, які виконують власні пісні та акустичні композиції, поети та виконавці – дебютанти. На фест з'їжджаються і зіркові гості. Запросили ми також дуже знаного кобзаря із Івано-Франківського, Віктора Пашника. Він починав свою діяльність в Хмельницькому і люб'язно погодився виступати цьогоріч. Я думаю, що це буде особливий гість, тому що він як мова народу, такий неповторний, мудрий, водночас і веселий, і сумний, непередбачуваний. Окрім того, організатори очікують Стефанію Бродську, Олександра Новокшонова та Вікторію Забавку. У програмі також дебюти автора Андрія Валькова та дуету Інни та Дмитра Романюків. Цьогоріч ми вирішили більше вділити увагу авторам, які вже, можна так сказати, солідні ветерани, і в них програми, власне, набудували за ці роки. І ми вирішили, що ми такі міні-концерти зробимо в основному шістьом виконавців. «Вальс Бостон» розпочнеться у п'ятницю, 19 жовтня, та вируватиме в обласному центрі впродовж 2 днів. Шанувальників фесту чекають у кінотеатрі «Планета» о 18-й годині. Тетяна Пресикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.